наші глядачі, зараз ми знаходимося біля готелю «Київ» на вулиці Грушевського, біля наметового містечка. Що сьогодні тут трапилось, я хочу вам показати і розповісти. Сьогодні була знята охорона, як ви пам'ятаєте, я показував вам раніше, що Грушевського з обох боків біля Верховної Ради було перекрита кразами Нацгвардії. Також був контрольний пункт пропуску, який забезпечувала поліція. Зараз ви на цих кадрах бачите, що вже кразів немає. Залишилися отакі перегородження. Стоїть легендарний автомобіль батальйону «Донбас». Військові атошники, бійці батальйону «Донбас» укріпляють охорону, здійснюють контроль пропуску самостійно. І бачите, скільки людей на метовому містечку. Зараз на даний час тут поліції і Нацгвардії немає. Прибрані крази. От і здійснюють, і самі контролюють, щоб нічого не пронесли в наметове містечко, небезпечних якихось вибухових пристроїв, зброї. Тобто мітингувальники на мирній акції забезпечують самі свою безпеку і безпеку людей. Извините, пожалуйста, покажите, пожалуйста, сумочку. Так. Будь ласка. Я сам. Дякую вам. Вибачайте. Також щойно ви бачили, що охорона на метовому містечку також і до мене. Коли я намагався пройти, вони все ж таки запропонували мені дати мій рюкзак для огляду. Тобто перевіряють всіх, преса, не преса. Всі, хто проходить з якимось кульками, сумками, все оглядають. Ще раз говорю, щоб не для своєї безпеки, щоб не було пронесено якихось заборонених предметів. Працює в такому ж режимі, як і раніше, польова кухня. Готується їжа, гречина, напої. Працює штаб визволення, руху визволення. Проходять чергування, мобілізація. Зараз ми пройдемо по іншому, на другу сторону Грушевського. І я вам покажу, що з другої сторони. От така кількість поліції, невелика кількість поліції, але там далі ще стоять автобуси. Доброго дня! Приветствую! Ви знову тут, я вас часто тут бачу. З дитинкою свою ви підтримуєте? Ну, звісно, треба ж наводити вже порядок в нашій країні, скільки ж можна чекати. І довіряти цим людям, які нам повинні були це робити за ту зарплату, яку вони отримують. Що ви проходили, ви помітили, що немає крази в Нацгвардії? Це гра. Якщо б не було забору, його б не було везде. Обратіть увагу, це гра. Вони вже не знають, як нас провоцировати, тому вирішили, моє мнение. Я думаю, что они решили, а ну-ка давай снимем. Привет. А ну-ка, говорит, давай снимем. Все, посмотрим, как они себя будут вести. Это игра, они не знают, что делать дальше. А Вагов и Порошенко в тупике, подлецы эти.
Скажіть, будь ласка, зараз в засобах масової інформації поширено, що, наскільки ви знаєте, що вбили Аміну, яка воювала в АТО, і поширюється інформація, що вже майже в Києві працюють групи диверсійні. Можете щось прокоментувати з цього приводу? Я думаю, що це війна між Авакумом і Порошенком. Вот что я думаю. Нет никаких диверсійних груп. Вот. Эти два упыря дерутся между собой и демонстрируют друг другу свою силу. Вот что я думаю. Дякую. Зараз ми, як вам обіцяв, йдемо далі на другу сторону наметового містечка. Нацгвардійці забирають свої, грузять паркани. Інтерес захищають ваші права, ваші закони. От. Я прошу вас, ну, Московщина, піднімайся, приїжджайте сюди, будемо разом і ми поборемо. Представте. Алла, місто Новомосковське, Дніпропетровська область. Дякую. Ти все? От, ти буквально ти на метові. Зараз спробуємо взяти коментар у нас гвардійців щодо демонтажу паркану. Доброго дня. Прокоментуйте, будь ласка, от, чому прибирається паркан? Все прес-служби Національної гвардії України. Дякую. Тобто ви знімаєтесь уже отсюда, не будете охороняти нам на тому місці? Не можу сказати. Ну, у вас такий наказ, так? Да? Дякую. Ви бачите, що парканів вже немає, які були встановлені раніше, як раніше охороняла Нацгвардія цілодобово. Ну, зв'язку з чим це пов'язано? Ми знаємо пізніше. Поки що невідомо, чому надійшов такий наказ нацгвардійцям, але наметове містечко продовжує жити своїм життям. Я вам уже показував, працює кухня, працюють люди. Люди створюють огородження. От на цих кадрах ви бачите. Задля безпеки. Там вже був у нього скандал. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому прибирають паркани, які були встановлені на Нацгвардії, поліції? Чому зняли охорону? Мабуть, готується якась провокація. Бо є інформація, що під'їхали Тітушкін. Зняти з себе відповідальність. Тобто ви думаєте, що будуть задіяні так звані тітушки, якась провокація, щоб знести наметове містечко? Все можна від них чекати. Ви готові, так? Ми готові, готові. Ми готові зустріти тітушок. Дякую. Все буде добре. Прокоментуєте вашу, яка ваша думка з цього приводу? З цього приводу? Мабуть, що, може, що його Аваков просто президента послав куди подальше. Що він не збирається його підтримувати силовим образом, розганяти. А второе, що може це всяке бути. Ну, і з тими ж дітушками, опять же. Тобто ви зараз будете охорону, контроль проводити на наметовому містечку, доступ до наметового містечка, так? Охорона, перевірка, задля громадської безпеки перевірка сумок, бо мало хто що може занести наметове містечко. Дякую. Ось я вам показав, що зараз відбувається в наметовому містечку. Зараз знято охорону
з наметового містечка надгвардійці покинули вулицю Грушевського. Тут і поліція також. Невеличка кількість знаходиться біля Верховної Ради, біля самої будівлі. А так, ну, ви бачите, коментували, що готується якась провокація, є інформація, що звезли так званих тітушок. Ну, ми будемо тут на місці. Якщо щось буде відбуватися, ми вам будемо показувати. Я знаю.